У срібній залі міської бібліотеки людно та гамірно поетеса Любов Чорна зібрала дітлахів, аби презентувати свою другу дитячу книгу. 36 аркушів абетки з яскравими ілюстраціями та віршами, тексти яких написані разом із онуками. Якось ми пішли на рибалку, і хлопчик піймав один із моїх онуків, піймав рибу. Скільки було радості, скільки було завзяття такого, а рибинка от така. І вже сюжет. Улов сьогодні був відмінний. Попався на вудку окунь цінний. Таку оцінку дав мій кіт, бо це його буде обід. І отак із літери «У» і почалася абетка. Як бабуся п'ятьох онуків, Любов Костянтинівна ретельно відтворювала подорожі з ними на природі, у лісі та на рибалці. Всі віршики цікаві, прості та легко запам'ятовуються. Глянь, яка чудова квітка, розцвіла в саду улітку. Голоцвітом грає ясно, дивовижно і прекрасно. З величезним задоволенням читала вірші Любові Чорної онука Валерія. А потім зізналась, що обожнює її творчість, адже виросла на казках своєї бабусі. Когда я родилась, она мне рассказывала самые лучшие сказки, и вот я их запоминала и буду их рассказывать сейчас. Після презентації абетки авторка зачитала дітлахам уривок вже з нової книги, над якою зараз працює. А потім подарувала присутнім кілька екземплярів нового видання. І сама також приймала і вітання, і подарунки. Ми хочемо від нас, від бібліотеки Шевченка, вручити вам таку подяку. Подяка вручається Любові Чорній за вагомий внесок у розвиток культури, створення сприятливих умов для просвітницької діяльності у вихованні молодшого покоління, активну громадську позицію. З ілюстрованою абеткою можна ознайомитися в Центральній бібліотеці, а якщо книга сподобається, її можна буде і замовити.